шановне товариство. Мене звуть Інна Якубенко, я волонтер Полтавського батальйону небайдужих. Сьогодні у нас несподіваний проєкт, несподіваний того, що дуже багато проблем було на шляху до цього майданчика, але оскільки ми тут, ми змогли це зробити. Це наша маленька команда моїх артистів. Поаплодуйте, будь ласка. І це велика команда Полтавського батальйону небайдужих, якому ми вважаємо себе часткою. Тому що є для цього підстави. Але я хотіла б два слова пояснити тим, кому не зрозуміло з афіші, що це. Трохи більше року тому я поняття не мала, що означає абревіатура ВПО, внутрішньо переміщені особи МКП, місце компактного проживання. Але так склалося, що з 1 червня минулого року цілий рік моє життя було розчинене в проблемах цих людей. І після багатьох... Боже, дві валеріанки нічого не помогло. Після багатьох годин спілкування спонтанно виникло бажання зробити щось із того, що я почула. Оскільки журналіст не буває в минулому часі, кажуть, да? Я була рада повернутися таким чином знову в професію. Після кожної такого розмови, такого інтерв'ю я зробила есе. Кожної з учасниць. Нас повинно було бути сьогодні 8, одна захворіла, сьогодні нас 7. 7 – щасливе число, кажуть, да? Казкове. Тому будемо триматися. Форум «Театр» не передбачає виставу в класичному розумінні. Форум «Театр» – це майданчик, на якому кожна із моїх героїнь зможе розповісти свою історію в цій війні. Але я намагалася прописати кожній історії так, щоб в кінці обов'язково було світло в кінці тунелю. Тому що ми всі спрагли від маленького вікна наших заледенілих душах, прохуканого добрими словами, добрими вчинками, через яке можна роздивитися нові мотивації, заради яких можна триматися як на плоту і виплисти в цьому буремному світі. Я хочу дуже подякувати людині, яка не дала цьому проєкту просто так пропасти. Людині, яка стояла біля витоків Полтавського батальйону небайдужих. Це наш митрополит Полтавський Кремінчуцький Федір. Я з великою пошаною запрошую вас на сцену, тому що і цей проєкт зараз тут, саме завдяки йому. Дякую. Ви знаєте, коли ми говоримо про ВПО, ця абревіатура, то відразу, ну ми вже знаємо і розуміємо, що це таке, але, напевно, не завжди можемо це пережити, не завжди можемо співчувати до кінця тим людям, які пережили весь цей жах, коли в одну секунду ти можеш залишитися без нічого в своєму житті. Все, що ти робив там багато років, дбав, воно може зникнути в одну мить через рішення якихось недолюдків, які вважають себе Наполеонами і гадають, що людське життя, людські долі – це як шахові фігури. Але людина – це не шахова фігура. Людина – це вінець Божого творіння. Людина створена за образом Божим. Образ Божий в нас є усіх, навіть в недолюдків. Це наш розум, це творчість, це доброта, яка є в усіх людей, навіть потьмарених якимись пристрастями. Але завдання, яке ставить перед нами Бог, це стати подібним до Бога. А християнство внесло в людську цивілізацію один унікальний концепт науковою мовою. Одне поняття, якого не було, не існувало до появи Ісуса Христа. Християнство сказало, що Бог, який створив цей Всесвіт, є любов. Грецькою мовою це слово звучить як агапе. Тому що в грецькій мові є декілька слів, які означають любов. У нас тільки два – кохання, любов.
в этих товарищей, яких складно мені якось, якби в росіян тільки одне слово. В греків було багато слів, які позначають любов. Агапе – це любов жертовна, яка служить ближньому, яка віддає себе заради ближнього. От такою любов'ю повинен наповнитися людина, щоб уподібнитися Богові. І тому, якщо в нас є життя, якщо ми живемо, то це вже є велика справа, це є та можливість служити ближньому, це є та можливість наповнитися любов'ю і стати подібним до Бога. І реалізувати це завдання, де б ми не були, щоб з нами не трапилося. Ну і пам'ятаємо, що людина – істота суспільна, і ми завжди маємо допомагати, підтримувати один одного. Ми не можемо стати любов'ю, не маючи поруч з собою того, на кого ми можемо вилити цю любов – ближнього. Це родина, це сім'я, це місто, село, це людина, яка поруч. Тому в міру наших сил, безперечно, взагалі війна показала, да, людськість, скільки людей проявило людяність, проявило цю любов, скільки людей зрадили цієї любові. І кожен пожне свої плоди, бо кожен пожинає те, що сіє. Тому нам треба рухатися далі, йти вперед. І, напевно, мистецтво – це та форма, в якій ми можемо вилити свою біль, вилити свої переживання. Так народжувалися українські пісні, так народжувалися великі шедеври поетичні, так народжувалися великі мистецькі твори, які є скарбом людської цивілізації. Але Бог обдарував нас свободою. Коли в нас виникають такі запитання, треба завжди ставити його собі. Завжди ставити собі. Де я був, коли страждала поруч біля мене людина? Чи я готовий поділитися з ближнім? Чи я готовий змовчати на якесь жорстке слово? Чи я готовий проявити любов, коли десь мене не дуже долюблюють? Тобто, де я тут? Чи я готовий проявляти любов? І з іншого боку, скільки разів я проявив жорстокість, егоїзм, скільки разів я був байдужий? Ось тут ховається відповідь на те, де був Бог. Він завжди поруч, він завжди з нами, він завжди в нас. Але він дав нам свободу, бо інакше ми не можемо бути людьми без свободи. Тому я бажаю всім нам бути людьми. Я дякую за цей проєкт. Я гадаю, що він дуже прекрасний, чудовий. І я гадаю, що його треба ширити по Україні. І, можливо, ваш маленький форум-театр треба організувати якісь гастролі. Це дебют, я так розумію, буде в нас в Полтаві. Я знаю, як пані Інна Якубенко, вона волонтер з 2014 року. З чоловіком, вона трудиться, вболіває, вона дуже творча людина, вона дуже хвилюється за цей проект, але я гадаю, що все вдасться. Хай Бог всім нам допомагає. Ми будемо мати прекрасну країну, ми переможемо. Головне наше особистісне завдання. Не треба говорити про інших, завжди ставити собі, де я, чи я готовий проявляти любов і вчитися цієї любові. Хай Бог нам всьому допоможе. Дякую. Спочатку я назвала цей проєкт «Вистава на виріст», тому що я думала, що вільна форма дозволить за бажання долучатися новим учасникам. Але якраз період створення текстів моя колишня колега, прекрасна українська поетеса Наталка Фурсат, дуже рекомендую, хто її ще не знає, захотіла подарувати мені книжку, надіслала, і коли я відкрила пакет на новій почті, я прочитала назву книжки «Без сорочки». І я зрозуміла, що я попрошу в неї дозволу назвати цей проєкт так – «Без сорочки», тому що в дарчому напису були такі слова. Інна, я бажаю тобі, щоб тобі у цьому світі було тепло навіть без матеріальної сорочки, від тепла людських сердець,
наша задача, моя і задача в цьому проєкті, познайомити між собою дівчат. Вони не живуть в одному МКП, вони живуть в різних місцях Полтави, але вже між собою зможуть спілкуватися. Поділитися цими емоціями з вами, можливо, знайти відгук у ваших серцях. Я вірю в обмін енергії, вірю в те, що сьогодні, в День Конституції, не випадково ми стартуємо день народження головного документу України, яке дає нам право на труд, право на захист, право, власне, на саме життя, яке хтось чомусь якогось дива поставив під сумнів. Ми цим проєктом кажемо ні, ми маємо право на все це. Ми хочемо сьогодні маленькими кроками повертати своє попереднє життя з вашою допомогою також. Від лютого до лютого я стала дуже лютою, а ще несамовитою, журбою оповитою. Відтак надрузки мізерні, душа моя нарізана, вона заасфальтована і до болю адаптована. З історій тонких ниточок ми ткати будемо свиточку. Нехай любов посіється, нехай душа зігріється. Ми починаємо. Дорогі мої друзі, дозвольте вас так називати, бо відчуваючи таку підтримку, я розумію, що ми не самі, що ми з усіми лихами в своєму житті впораємося. Втративши все у своєму житті, зараз немає мого міста. Я втратила найдорожчу людину в цій війні – тата. Але я вірю, він зараз на мене дивиться. І я відчуваю його підтримку. Не маючи змоги взагалі вже виїхати з мого міста, Бог подарував мені крила, і я дивом вилетіла. І тут, в Полтаві, я зустріла чарівну красуню, жінку, Інну, яка зараз надихає мене. І от що я зрозуміла пізніше. Коли ти зациклений не на собі, а на допомозі іншим, ти не відчуваєш так остро все, що відбувається. Нещодавно на одному з тренінгів я почула популярний тепер в соціальній сфері вислів. Люди, які потрапили в складні життєві обставини. Ну так, це тепер і про нас. З нами, педагогами, з 1 вересня минулого року перервали трудові відносини. Зарплату залишили лише директорці і сторожу, а інші попали в складні життєві обставини. Я дуже люблю свою роботу і не хочу перевчатися на когось, бо вважаю, що досвідчених фахівців у цій сфері не надмір. Але я не відчуваю захисту від держави, на жаль. А от від простих людей – так. З перших же наших полтавських місяців я у волонтерській групі, бо не можу не допомагати. Я гіперемпат. Та й моя професія саме про це. Вчитель не може бути відстороненим від дітей, особливо від дітей з інклюзією. Я дуже багато думаю про перемогу, про те, якою вона буде. Коли мама була жива, вона говорила: «Дітки, усе хорошо, якби не було війни». А вона все-таки нас застала. Коли виїжджали, а виїжджали швидко, бо сусіди позвали, сказали, що візьмуть в машину, то на збори 20 хвилин. У Полтаві мене зустріла подруга. Поселила у своїй квартирі, приділила мені максимум уваги. Отриманий стрес привів до страху виходити на вулицю. Виходячи на подвір'я, я весь час шукала розтяжки та вибухівки. Коли мені говорили, що в Полтаві все спокійно і нічого цього немає, я не могла повірити. А ще було дивно, що по вулиці ходили люди, посміхалися, гралися на майданчиках діти. 18 березня. Я прийшла у полтавський батальйон небайдужих. Мені треба було чимось зайняти себе,
щоб не почитати постійні новини і плакати. І саме з того часу я волонтер. Полтава прийняла нас добре, але те, що особливо відчутно влітку, відсутність великої води, до якої ми звикли в Бердянську, море сниться. З усіма своїми звуками і запахами, з усією палітрою кольорів у різну пору року. Тільки закрию очі, воно ніби поряд. Здається, що це найбільше, чого хочеться – торкнутися цієї рідної, солоної води. Хоча… ні. Найбільше я таки хочу перемоги. Як прикро, що історія нічому не вчить людей. А непокаране зло множиться. І все ж, я вірю, українці винесуть із цієї війни потрібний досвід і зроблять правильний висновок, бо ми занадто дорого вже заплатили. А людина, яка відчуває біль іншої людини, людина. Люди, ми любимо вас. Скажіть, що сьогодні здесь зараз сьогодні тут відбулося? Був презентований проєкт «Форум театр ВПО для ВПО». 8 історій різних. Дівчата різні, історії різні, але всі вони про цю війну. І так вийшло, що жінка в цій війні, бо всі мої героїні жінки. Кожна розповіла свою історію, представлені різні регіони, 8 населених пунктів. І ми вдячні, що Полтавський батальйон байдужих дав нам можливість цей майданчик розповісти це. А назвіть їх, будь ласка. Марина Устенко, Попасна, Світлана Дмитрієва, Харків, Тоня Горбачова, Слов'янський район. Юля Забуга, Охтирка, Світлана Бакарджиєва, Бердянськ, Марина Віктор. Мирноград, Донеччина, Жині Нікеєва, Харків.